20 років живе в будинку на Сімферопольській, 19, Дмитро Аверьянов. Розповідає, що в день перед негодою підрядники закінчили роботи підготовчого шару під асфальт, для якого використали 10 самоскидів гравію. За словами Дмитра, негода змила результати роботи, яку проводили понад 2 тижні. І тепер робітники розпочнуть усе спочатку. Сьогодні ночі розмила, провалилась, просіла. Тут проходить газова труба, яка підходить до дому. Вчора йшли дуже сильні будівельні роботи. Робили подушки, вкладали їх та трамбували. В процесі трамбування увесь будинок стрибав. У мене вдома монітор від комп'ютера впав. Сьогодні вночі був доволі сильний дощ. І та робота, яку проводили останні 2 тижні, поплила. Виходить, все робитимуть знову. Буде знову трамбування. Голова житлового будівельного комплексу, в який входить 19-й будинок, розповідає, що в ніч негоди вода заповнила канаву під будинком, яку підрядники вирили, щоб замінити водопровідну трубу, яку самі ж пошкодили 2 тижні тому. Хорошо, проложили пластиковий кусок якоїсь труби. Поклали шматок пластикової труби і прокопали канаву прямо до стіни дому, щоб завести її туди. І покинули. І тут пішов дощик. О 11:30 ночі один з мешканців пішов подивитися, скільки води в канаві. Вона була повна. Пішли взяти ключі, спустилися до підвалу у тому місці, де знаходилась труба. Вода. Сьогодні міряли в підвалі 1,5 метра води. Вчора було набагато більше. Вчора було її гораздо більше. Ну, трубу ніхто не міняв по сьогоднішній момент. А вода через цю яму сьогодні ночі зайшла в підвал. Опиту общежиття студентського, ми боїмося, щоб не було розрушення самого дому. Представник міської ради Антон Андрієнко говорить, що дорогу розмило через старий зливовий колектор, який встановлений на селянському узвозі з 20-х років минулого століття. Його, каже, до 1 серпня повинні замінити. Зливовий колектор, який був прокладений на селянському узвозі, був прокладений ще в довоєнні години. Він став неспроможний до роботи. Під час реконструкції ми одразу прийняли рішення про повну його заміну. На фінальній стадії знаходиться заміна самого зливового колектора на новий. Яму, заповнену водою, сьогодні вранці засипали глиною. Воду, як просили місцеві, не викачали, розповіла голова ЖБК Олена Павлович. Говорить, бояться, що вода може підмити фундамент та завалити будинок. Юлія Безбородько, Павло Черненко. Новини на Суспільному. Дніпро.